Марта Ковальчик. Я приходжу з Вірджинія, але перед тим я жила з родичами в Йонкерс, Нью-Йорк. І затим в Каліфорнії, де я вчилася на докторат в хімії. Я вчителька у школі українознавства у Вашингтоні. Називається Тарас Шевченко School of Ukrainian Studies. І я вчу класу англомовних, старших англомовних. Ми пізнали Social Development Institute і пізнали, що вони мають також програму у зимі, де вони приводять українських дітей до Америки. Ми хочемо хостувати українських дітей тут, в Америці, бо перше є важне для нас, щоб ми пізнали людей в Україні. Ми не маємо ніяку родину в Україні. Вони вже довгий час тут були в Америці, наша родина. І то дуже цікаво пізнати людей з України. І також є дуже важне для тих студентів з України, щоб тут прийшли, щоб вони могли побачити, як люди живуть в другій країні, свій світогляд поширитися. З останнього року в зимі була Софія Лук'янчук. Вона приїхала з Донецької області і була дуже цікава дівчинка. Вона така енергічна була і так добре говорила по-англійськи, хотіла свою мову покращити. Так? І вона дуже добре спілкувалася з моєю донькою Маланкою. І вони ходили до школи, вони були майже цілий тиждень ходили до школи. Вона побачила, як вчаться тут в Америці. І вона також побачила, що діти роблять після школи. Тоді ми також сюди поїхали по Вашингтону і поглядали все. Я думаю, що ця програма дуже буде для неї корисна. Як я вже сказала, рік і пів тому ми мали одну дівчинку, вона була фантастична дівчинка. І ми все, я думаю, майже все добре було при неї. А цього часу ми мали одну дівчинку, було у нас 4 дні тільки, вона була в Нью-Йорку решта. І здається, що, не знаю чому, але може було, що вона прийшла з села, і вона багато боялася. Ми хотіли їй допомогти, щоб могла більше побачити і зрозуміти, що це було тут в Америці. Я думаю, що вона багато не зрозуміла, що бачила. Коли Софія прийшла до нас, вона хотіла так побачити американську конституцію. Вона хотіла побачити, де Томас Джефферсон написав на папері, що це була нова українська нація. Коли Оксана прийшла, вона не зрозуміла, що це Капітол. Ми викладали її, щоб ми сказали їй, що це. Але вона хотіла побачити білий дим. Українські діти хотіли би поїхати до Америки і бути в цій програмі. Я думаю, що треба вчитися добре, і розуміти про другі країни, що їм є важне, вчитися мову, щоб могли комунікувати з людьми тут, в Америці. Англійська мова є одна світна мова, то не тільки говорити з американцями, але навіть може бізнес робити в Україні, англійська мова придасться. Я хочу батькам сказати, що тут, в Америці, ми люди, як ви. Ми маємо свої діти, і ми шануємо ваших дітей. Я знаю, що декотрі журяться, що тут станеться в Америці. Тут нічого не станеться в Америці. Ми любимо ваших дітей як золото, так і саме, як у нас, наші діти, золото для нас.